Спочатку їй заздрив увесь світ, потім співчувала вся країна. 2011-й добряче пограв на нервах віце-міс Всесвіт українки Олесі Стефанко. Я перемогла двох костей. Ще рік тому мало хто знав її ім'я. Вона була просто одеською студенткою, родом із Західної України. Після участі у конкурсі «Міс Всесвіт» про неї заговорив увесь світ. Першою серед українських дівчат Стефанко удостоєна звання другої – найкрасивішої у світі. The first runner-up is Олеся Стефанко. Привід кусати лікті навіть для власниці конкурсу «Україна – Міс Всесвіт» Олександри Ніколаєнко. Свого часу, змагаючись за титул, вона потрапила лише до десятки. Я проживаю свою життя і я дуже нею довольна. Купа планів, поїздок, зустрічей в різних кінцях світу. Вмить зруйнувати всі наміри вдалося одному нещасному випадку. Я завжди мріяла політати на повітряній кулі, тому я дуже рада, що сьогодні така можливість здійснилася. Олеся Стефанко постраждала під час польоту на повітряній кулі. Багато хто сприйняв ці заголовки за невдалий жарт. Здравствуйте. У мене там нога. Я просто не можу двигатися, дуже боліть, по-моєму, сломано. Та на біду Стефанко вони виявились не вигадками жовтої преси. Тільки це пристачилось, я поняла, що я сломала ногу. Подвійний перелом ноги, операція, шрам на обличчі. Так невтішно фінішував для Олесі романтичний політ під Києвом. Я теж не смотрела, яка це рана, якого розміру, мені страшно. Під час участі в благодійному онлайн-аукціоні красуня стала жертвою обставин. Повітряна куля, в якій покупець лоту літав зі Стефанко, невдало приземлилась. Олеся, збираючи кошти для апарату з очистки донорської крові, ризикувала сама. Дуже багато крові, по-моєму, було. Тому що всі були в крові моєї. Наразі Олеся у гіпсі. Лікується за кордоном. Підбори, подіум, модельна кар'єра ще вчора були її реальністю. Я до цього недільки смогу ходити. Бажаємо Олесі якнайшвидшого одужання та успішного продовження кар'єри.